От почнемо з військових об'єктів. В першу чергу, ми не просто будемо, ми будемо постійно наносити удари по об'єктах військовим на території Російської Федерації. І це треба зрозуміти, що це для нас завдання номер один. Бо краще надрізати тонкі сухожилля, жили військового організму Російської Федерації, ніж постійно намагатися пробити кулаком його мідний лоб. Тому давайте більш тонкіше працювати. І якщо виводити з ладу і військово-оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації, його спроможності по перекиданню військ, по постачанню військ, по розташуванню військ, то це значить, не принесе більший ефект, ніж просто лобові атаки на передньому краю. Тому завдання номер один, у нас є добрі напрацювання на різному рівні. Я не буду афішувати, як це люблять робити наші міністри та інші керівники, розповідати, які дрони, на яку дальність і як вони будуть летіти. Нехай для ворога це буде таким, знаєте, льодяним крижаним дощем несподіванки, коли це буде. І не розповідати саме, яка кількість їх буде. От якраз нехай вони нервово сплять і чекають. А чекати їм прийдеться недовго. Тому що, слава Богу, в українській землі достатньо світлих голов, які вміють робити чудові речі. Чудові речі для війни. Червона площа, пане генерале, це може бути законна військова ціль? Я питаю, чому? Ми ж розуміємо, як це виглядає. Десь там є зіваки, десь там є людішки, які приходять на це подивитися, ними будуть прикриватися. Ясно, там буде якась частина недобитого війська. Дуже цікаво, що там будуть за військові. Якась там контимирівська дивізія. Якась буде техніка, якщо вона є, та якісь танки. Ну і все одно це в оточенні цивільних. Ну і головний військовий злочинець Володимир Путін або той, хто в цей день буде грати його роль із двійників. Чи можна припустити, що от за таких обставин це буде законна військова ціль у тому числі? Ну, законна військова ціль з точки зору ідеологічного підриву сприйняття російського суспільства, так. А от з точки зору мене як розвідника, то для мене значно краще підірвати в певних моментах інші речі. І це буде значно корисніше. І це збереже значно більшу кількість життів наших військовиків на фронті. Тому між піаром і практичністю я завжди буду вибирати практичність. Пане генерале, зараз враховуючи, що, наприклад, британська розвідка говорить, що Росії стане грошей ще щонайменше на рік війни, а інші експерти не такі оптимістичні, вони кажуть ще на довший термін. Коли ви говорите, знову ж таки, про законні військові цілі, якщо це будуть, не знаю, я так собі по-тиловому, да, як диванний військовий експерт кажу, якщо це будуть якісь заводи, які ремонтують або збирають їхні ракети, їхні танки, це скорочує їхні шанси на продовження якраз такої війни? Бо ясно, що в них великий резерв живої сили, але тим самим вони не можуть похизуватися у компоненті військової важкої техніки. Ну, і з техніки в них також поки що не так вже і погано, на жаль. Тому що хоч техніка і стара, але бази зберігання в них забита старою технікою, вони зараз і за рахунок допомоги Китаю посилення модернізують і навіть танк Т-55 або Т-62, але з новою оптикою і з новим засобом зв'язку буде достатньо що серйозною мішенню і серйозною ціною для наших військовиків. Якщо у наших військовиків не буде або ПТУРа, або не буде РПГ, то цей танк буде представляти загрозу. Тому не треба інколи навіть в бою, інколи навіть палиця приносить користь, бо вона може вбити ворога. А що стосується грошей росіян, ну насправді золоті запаси Росії ще більше ніж достатні, але вони про них кажуть, що вони ще є. От я думаю, що певна кількість дронів дуже б непогано могла нанести удар по банку, Національному банку Росії, і потім складам, там схронам, де зберігається їхнє золото. І зберігається воно в більшості не в Москві, а десь безпосередньо в районі Алтаю або Уралу. Оце достатньо така цікава ціль, яку треба що нам також намагатися знищити. Бо прийшов вже час дивитися тверезо на речі і згадувати, а все, що знищили вони, що нас зупиняє на війні,
От вони наносять удари по нашим об'єктам, і ми мусимо відповісти, але значно більше. Тут не мусить принцип Біблії, якщо тебе б'ють по щоці, підстав другу щіку. Якщо тебе ударили, то 4 рази відбий ту руку, щоб вона вже більше не підіймалась. І наше завдання від таким чином бити по Росії, щоб вони своїм праправнукам заповіли, ті, хто виживуть в цій війні, щоб не лізли до України, бо тут смерть і біда. Пане генерале, окрім того, що треба нищити компоненту їхнього військово-промислового комплексу, я вас запитаю так про систему ліквідації наших ворогів. От буквально сьогодні якийсь там черговий жарт вийшов, що не їж папу, здається, вони теж оголосили у розшук. Ну, хай шукають. Ми точно знаємо, як виглядають наші вороги, та їхні прізвища, імена і посади. І враховуючи, як зараз працюють, наприклад, наші кібервійська, їх встановити ну не так важко. Ми бачили, як вскриваються пошти, встановлюються цілі системи, цілі центри, наприклад, які продумували стратегію, як бити по нашій критичній інфраструктурі. Ми побачили фотографії, всі дані, тобто знайти не так важко. Чому немає, на ваш погляд, зараз системи ліквідації якраз цих людей? От я одразу пригадую, із 2014 року були прекрасні наші операції Єві за Двохсочини, Моторола, Захарченко. Коли треба було дістати Цемаха, ясно, що це все надзвичайно складно, це я так переповідаю, та в два речення. Насправді це скільки сил треба було і роботи. Зараз ми не бачимо полювання на їхніх людей. З чим це пов'язано? Чи є в цьому певною мірою військовий раціоналізм? Завжди питання ліквідації людини полягає від двох факторів – час і гроші. І третє – той, хто буде це виконувати. Якщо є гроші, то можна це робити навіть що абсолютно чужими руками. І всі розвідки світу, свою більшість, намагають робити певні речі, використовуючи інші ресурси. Для цього існують їхні спецслужби. В тому розумінні, як вони існують. У нас, пробачте, коли керівник головного розвідного управління, управління розвідки у нас займається постійним надаванням інтерв'ю, то, звичайно, у нього немає часу цим займатися. От і все. Знов-таки ж питання про професійність. Коли людину, минуючи 14 ступінь драбинок в службовому зрості, зразу призначає керівником такої поважної організації, але в своєму сприйнятті він залишається тим же хлопчиком, яким і був на тій посаді, і на максимумі помічником чергової частини 22-45, ні більше, ні менше. І ви, пане генерале, там розвідник і Кирило Буданов, якого ви згадуєте, теж розвідник. Я вас хочу запитати про людину якраз із вашого середовища, наскільки я можу собі припустити. Всіх важко готувати, будь-якого кадрового військового, але розвідник – це щось особливе. Та, такі мають бути і знання, і природний хист, і далеко не кожен може стати якраз розвідником. Цими днями в пам'яті всіх наших глядачів знов сплала історія з Вагнергейтом через те, що один із розвідників якраз опинився на лаві підсудних, та в суді. Мова йде про Романа Червінського, якого нібито звинувачують в тому, що через перевищення своїх службових повноважень внаслідок умовно невдалої спецоперації був обстріляний аеродром на Кіровоградщині. Це якраз історія, та, пане генерале, про або ліквідацію їхніх людей, або як в нас є ціла державна програма, яка каже, що здавайте техніку, віддавайте літаки, ми будемо за це платити. Роман Червінський якраз був учасником такої операції, яка та не завершилася успіхом, але й завершилася ще тим, що Червінський опинився на лаві підсудних. Чи тримаєте ви руку на пульсі, чи слідкуєте ви за цією справою, і що, чого там більше? Та, можливо, військових помилок, а можливо все ж таки політики. Тому що Роман Червінський був один із тих, хто стверджував, що спецоперація по затриманню вагнерівців була зірвана руками представників української влади. Ну, розглянемо питання по тій фразі, що я вже казав. Для своїх як треба, а для інших закон. От для нього якраз іде закон. А для тих, хто свій час робили селфі на Ярівському полігоні і тоді прилітали безпосередньо ракети, тишина. Ті, хто піарились на фоні Київського танкового ремонтного заводу, туди прилітали ракети, знов тиша. То задаю питання, а чому ж тоді я, ну, як громадянин, свідомий громадянин, я очікую, що ДБР порушить кримінальне впровадження і по тим людям, які безпосередньо за рахунок піару підставили
життя інших громадян і об'єкти структури України під удари російських ракет, мусять понести відповідальність. Якщо не понесуть, всім стане зрозуміло, що знов таки ж для своїх все як треба. Тому навіть не хочеться нічого коментувати, бо це суто політичне замовлення, не більше, не менше. От якби разом з тими, кого зараз посадили без права застави під арешт, посадили і тих, це знов таки ж тоді було б рівно. Якби в тих самих Сумах людина, коли збиває громадянку, нікуди не тікає, викликає поліцію, але за урахуванням, що це лідер правого сектора Сумської області, його тут же заарештовують, і хоча він тверезий, він викликав поліцію, він викликав безпосередньо швидку, але його арештовують і знов-таки саджають без права застави. То як це сприймати? Знов-таки ж для тих, кому треба, як треба, а іншим закон. Тому, на жаль, це те, що в суспільстві сприймається не дуже позитивно. І коли суди не працюють, тоді починають працювати народні суди. І це дуже страшно. Дуже страшно, що якщо це може статися. Тому я б на місці влади все ж таки задумався і заставив працювати безпосередньо суди для всіх. Бо отака вибірковість на користь тих, хто реально захищає Україну, але не зручний для влади, ну, може привести до не дуже добрих для влади наслідків. Враховуючи, що ми згадали зараз розвідника Черинського, пане генерале, дозвольте, я вас запитаю ще про розвідроботу, яку мала робити тут в нашій країні, і в столиці, зокрема, і Служба безпеки України, не тільки. Ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення те, що ми стикнулися, це таке нове було для нас, принаймні для тилових поняття, як диверсійні групи. Їх тут у Києві було так багато, нас знімали квартири, готувалися до параду перемоги. А потім, на щастя, ціною життів наших військових, наших захисників, і столицю відбили, і не тільки, та відстояли передмістя Києва. Ці диверсанти, вони точно нікуди не поділися. Та якась частина втекла, якась є. І от те, що я підслухала на російських пропагандистських помийках, я їм не те, щоб довіряла, але от таке було припущення після того, як в них там був вбитий цей Владлен Татарський, що і на території Росії є сплячі українські групи, і на території України вони теж є, та, оці диверсанти. Просто вони чекають там, не знаю, якогось ще моменту. Наскільки ви критично ставитесь до того, що справді ці диверсійні групи ще можуть тут перебувати, і чи може настати якийсь момент, коли вони знову стануть корисними? Ну, тут питання навіть не в кількості тих диверсійних груп, а питання, яким чином вони будуть працювати. І те, що за рахунок п'ятої колони ми постійно бачимо, наскільки у нас було цих коректувальників російських, так, на користь Росії українських, на користь Росії. Ми розуміємо, що російська агентура достатньо щільно в'їлася в українське тіло. І вони, як ті глисти, безпосередньо паразитують на нашому організмі і можуть нанести нам шкоду в разі певної ситуації. Я розумію, що ці законсервовані агенти є. Я розумію, що при необхідності ці агенти, і були вже намагання цих агентів зайти на територію України через польські кордони по підробним документам, також це зрозумілося. Так само, як і ці ДРГ до початку зимової війни заїжджали абсолютно спокійно через білоруський кордон за білоруськими паспортами на білоруських машинах. Вони достатньо активно пересувалися по території нашої країни і вели постійну розвідку і організовували агентурну мережу. Тому от якраз тут я б не ослаблявся, але не виводив би до рівня суто всі, що за кожним поворотом дороги, за кожним поворотом будинку є ворог. Бо ця паніка, ми побачили вживу, що до чого ця приводить паніка під час боїв за Київ, особливо перші дні війни, коли та ж сама територіальна оборона розстрілювала наші ж автобуси з нашими військовопосадовцями з організації, яка керівник якої дуже любить виступати по телебаченню. Оце от проблема достатньо серйозна.
Я знаю, пане генерале, багато різних історій, не розказаних на телебаченні, але зазвичай, от, ну, зокрема, і те, що ви зараз розповідаєте, воно завжди під грифом не на часі, цього не можна говорити, це дискредитація. Ну, ви знаєте, так, що в принципі не можна нічого поганого говорити, мають бути тільки переможні реляції. Що для вас є внутрішнім якимось цензором чи стопом? От що ви вважаєте, що можна говорити українському суспільству, а що ні? Нас дуже часто критикують, кажуть, ну от ви там розповідаєте те, 50-те, ви намагаєте розвалити українське суспільство, нащо ви розповідаєте про корупцію в Мінобороні? Все можна потім, потім, потім. Та? І наче це ми винні, та? Що ми це допустили. От що... Як ви собі бачите ідеальну картину інформування українського суспільства? Ну, по-перше, що стосується інформування, що стосується безпосередньо розхитування ситуації. Давайте згадаємо, які цікаві такі у нас концертні організації розхитували українське суспільство, починаючи з 15-16 року і до 22-го, особливо до 19-го. І критикували владу, але влада не закривала їхні канали, причому не закривала їхні спроможності попередньо. І це один з тих прикладів. Наступне, що стосується, чи не тоді висміювали українську церкву безпосередньо, яка отримала на той момент самостійність і легітимність. Не було такого? Було. Тому, знов-таки, вони грають по правилах, які вигідні ними, розповідають, що не на часі критикувати. Так ніхто ж не критикує, просто піднімають факти дилетантства, непрофесійності або впливу п'ятої колони, ні більше, ні менше. Ось про що ми говоримо. Ми не критикуємо. Кожен робить висновки самостійно, ми просто відтінюємо ті факти, які лежать на поверхні. Можливо, просто ніхто не звертає на це уваги, от ми на це звертаємо увагу. Що для мене є обмеженням? Для мене є обмеженням питання державної таємниці. Але я розумію, що таке державна таємниця, я розумію, що таке безпосередньо, що можна казати, що не можна. І критика – це не державна таємниця. От ще це треба розуміти. Тому вони значно більше вибалакують в ефірі, так? І навіть те, що певна кількість розповідає по власних телефонах, це ще гірше. Тому правило, що ворог підслуховує мовчи, для мене завжди є таким стабільним фактором, стримуючим. А що для них безпосередньо, ну я навіть не знаю, бо певні проколи, які здійснюють періодично керівники різного рівня, просто викликають подив, обурення і нерозуміння. Але коли ти розумієш, що це самовпевнені дилетанти, з власної точки зору, ти розумієш, що інколи ворог не такий страшний, як ні ті, хто стоять дилетанти при владі. Пане генерале, щось мені підказує, що другим пунктом із того, що може дратувати зараз найбільше військових, от ми з вами на початку говорили, це тема контрнаступу, ну що там, та, ну коли, ну куди, ну і так далі. Друге, це перемовини. Ну тому що так багато, навіть собі важко уявити, що там за цифра, що там за ціна, яку Україна вже сплатила і сплатить ще життями своїх військових. Ну і от коли зараз на півдорозі, не знаю, на чверті дороги, як це виміряти, кажуть про «а давайте поговорим, давайте сядемо за стіл», це виглядає надзвичайно дивно. Але тим не менше, в нас є дуже конкретні пропозиції Заходу. Та, на щастя, не від американців чи британців, але тим не менше. Днями міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що ми відкриті до перемовин. І я розумію, що коли тебе постійно дотискають, то ти маєш показати, в принципі, що ти не закриваєш ці двері. Хоча міністр і сказав, що ми не будемо припиняти звільнення наших територій, не буде режиму припинення вогню, але ми готові до перемовин. В нас є вчорашня розмова з Сі Цзіньпіня із Зеленським, мало деталей, але факт відбувається. От ви як військовий, як ви знову ж таки відчуваєте, коли має настати та мить, коли можна говорити? Давайте нагадаємо нашим глядачам, що перемовин було до 24 лютого отак. Майданчики різні, Мінськ, нормандський формат. Між собою говорили всі, один одному дзвонили, але це не спинило війну. Потім дзвонили на початку повномасштабного вторгнення, потім ще були в нас стамбульські перемовини. Як і про що можна говорити із цим ворогом? Ну, перемовини були в березні, перемовини були потужні, якраз це був Стамбул. І там, я думаю, з часом ми узнаємо все-таки остаточно, про що були перемовини і як там обговорюють певне питання, можливе навіть капітуляції, не на нашу користь.
І якраз дії українського народу примусили політиків відмовитись від бажання сідати за стол перемовин з ворогом. Тому і наразі наше завдання і далі бити ворога таким чином, що, на жаль, економічно ми програємо Росії. Ми маємо значно менше свій потенціал, маємо менше ресурси. І ворог в разі будь-яких передишок, там, при зупиненні вогню, перемовин, матиме спроможність на відновлення, нарощення зусиль, накопичення потрібної техніки і військових боєприпасів до озброєння, і знову почне війну. І абсолютно їм начхати на точку зору світової спільноти, як ми побачили це вже неодноразово. Тому для нас перемовини зараз це смертельно небезпечно для нашої майбутньої незалежності, для нашої незалежності і для нашого майбутнього. Тому поки Захід нам допомагає, ми можемо громити ворога. Але в цей час ми можемо і мусимо піднімати спроможності нашої економіки. Тоді наші спроможності будуть значно більше. На жаль, з країни Заходу вже в певних моментах за рахунок проведення певних операцій з боку Російської Федерації і лобіювання за рахунок їхнього проросійського лобі в інших країнах, вже починають формувати і протискувати питання перемовин на різних, причому в різних країнах. Ми це активно бачимо. Тому поки є чим воювати, треба воювати. І бо я б не хотів би, що все питання б стало б на рівні потім, як на рівні Корейської війни, що конфлікт буде заморожений. І ще раз підкреслю, заморожування конфлікту буде не на користь України. Бо вони відновляться значно швидше, ніж ми, на жаль. І знову можуть почати війну. І всі, як показав історичний досвід, ці акти, меморанди і прочі, це всього-навсього папірець в музеях, які показують, що це не було виконано. І це довгий час, і на прикладі багатьох війн. Тому найкращий аргумент майбутнього і потужного миру України – це мотивований, об'єднаний народ, це потужна економіка і це мотивована і навчена армія. І просто народ, який в будь-який момент, весь народ зможе стати ще армією. Для нас прикладом мусить бути Ізраїль, який в будь-який момент, кожен громадянин Ізраїлю, знає своє місце в бойових порядках тих частин, які або будуть моментально розгорнуті, або що вже розгорнуті. Тому так само і українець мусить знати, що найближчі 50-100-300, поки ми не розвалимо Російську імперію, воно так, ця проблема буде завжди існувати. Тому найкращою іграшкою для наших дітей і онуків будуть безпосередньо спортивні тренажери і луки, ножі і компас. Оце, мабуть, найкраще, що може потім підготувати з них майбутніх воїнів. Причому це стосується, на жаль, не тільки хлопчиків, а й дівчаток. Бо ситуація полягає в тому, що кількість населення України значно зменшилася з роком цієї війни. Я навіть не хочу озвучувати безпосередньо цю цифру. Цю цифру може дуже чудово озвучити кожен громадянин України, який зайде в статистику «Укрхліба». Там показано споживання хліба в середньому по Україні. Ця цифра визначена. От і це якраз покаже, що ніякої державної таємниці ми тут не видаємо. Ми просто вміємо користуватися відкритими джерелами.